Ситуація в місті Кам'янському стабільна, всі підприємства критичної інфраструктури працюють в плановому режимі. Ми допомагаємо, надаємо всю необхідну допомогу нашим військовим, нашому батальйону територіальної оборони. На сьогоднішній день в місті вже біля 19 тисяч вимушених переселенців. Кожного дня ця кількість зростає. На базі наших ЦНАПів організовані центри турботи, де люди можуть отримувати любі послуги, тому що в одному місті ми зібрали всі необхідні служби. Також надаємо допомогу нашим вимушеним переселенцям, надаємо допомогу соціально незахищеним верствам населенням. Хочу подякувати нашим освітянам, які з першого дня війни дуже активно розпочали займатися волонтерською діяльністю, займаються виготовленням сіток маскувальних, наколінників, розгрузок. Освітяни зібрали кошти та передали нашим військовим 5 автомобілів. Також допомагають наші спортсмени, наші лікарі, які щоденно рятують життя наших військових, а також наших містян, наших вимушених переселенців. В даний час місто готується до початку опалювального сезону, проводиться весь необхідний комплекс заходів, готуємо наші школи до початку навчального року. Також слідкуємо за тим, щоб місто було знаходилось в нормальному санітарному стані. В цілому підприємства працюють стабільно. Деякі підприємства, як, наприклад, хімічне підприємство «Днепроазот», воно законсервовано, але воно своєчасно сплачує податки, сплачує людям, пускай не в повному обсязі, але 2/3 заробітної плати. Інші крупні підприємства працюють. То, що стосується бізнесу, то в перші дні війни так, багато людей виїхало з міста, але в даний час багато людей повернулися, також у нас місяць, як я вже сказав, біля 19 тисяч вимушених переселенців, тобто на сьогоднішній день бізнес в місті працює. У нас в місті 3 ЦНАПа, в якому знайдуться всі необхідні послуги. На базі цих ЦНАПів ми створили центри турботи, де наші переселенці можуть отримати як банківські послуги, там податкова служба. У разі втрати будь-яких документів ми допоможемо їх відновити. Можуть там допомогти дітей там устроїти у школу, у дитячий заклад, допоможуть з працевлаштуванням, допоможуть там, скажуть, де можна отримати необхідну допомогу, продукти харчування, одяг і таке інше. Тобто в одному місці там зібрані абсолютно всі необхідні служби, які, тобто людина може прийти в одному місці, отримати всі необхідні послуги, замість того, щоб ходити по різним інстанціям. Основне – це підготовка наших бомбосховищ, наших укриттів. В місті 42 школи. Більшість з них, процентів 85, мають бомбосховища та укритті, вони будуть навчатись офлайн, а також там порядка 7 закладів будуть навчатись онлайн. Тобто основний упор зараз ми робимо на підготовку наших укриттів, бомбосховищ, наших навчальних закладів. Транспорт працює, в зв'язку з подорожчанням паливно-мастильних матеріалів зараз скорочені графіки, але тариф на сьогоднішній день залишається на тому рівні, як він був до початку повномасштабної війни. Тобто транспорт працює, хоча на 30% скоротилася кількість автобусів на лініях. Що стосується магазинів, магазини також працюють, і всі необхідні продукти є в наших магазинах в необхідному обсязі. Наше завдання – робити свою справу, все для того, щоб Україна перемогла в цій війні.